дуже багатьом кандидатам дуже складно написати власну біографію. Я от Василю розказав, він не повірив. Повірте мені, ті вижимки, які дає ЦВК з біографій, вони там, знаєте, народився і став кандидатом. Там приблизно так звучить. А насправді для нас дивно, як для руху «Чесно», який очікує від людей, які йдуть у публічну політику, відкритості, те, що кандидати відмовляються або зловживають правом не давати публічно свою декларацію, ми очікуємо від всіх присутніх тут кандидатів і загалом по країні, що це перестане бути таємницею і що громадськість буде обирати людину, яка не соромиться описати свій життєвий шлях і яка має переконати нас в тому, що вона готова, ця людина, до того, щоб вирішувати питання загальнонаціональні. Для цього він має мати, чи вона має мати певний досвід, це цілком логічна вимога. Друге, знаєте, що вибори у нас передчасні. Я дуже задоволений тим, що в Україні відбуваються передчасні вибори, тому що ви бачите, як швидко міняється ситуація, і нам потрібно ротацію робити швидше. Далі ми очікуємо від кандидатів декларацій. Цього разу теж дивне регулювання. Наш закон формально не вимагає від кандидатів на дочасні вибори подачі декларації. Але це абсурдно, якщо кандидат знову йде в політику і не показує вам свій життєвий шлях, не показує вам свою декларацію, ну це вже достатньо для того, щоб навіть не слухати його обіцянки і не цікавитись його програмою. Бо людина, яка не може розказати, як вона прожила життя, і не може сказати, на які статки вона, власне, живе, якщо тут починається запитання, тут недовіра виникає, то далі я б не мучився, навіть і не слухав би там обіцянки про ремонт там доріг, криш, там підігрів води і все інше, що, як правило, роблять кандидати-мажоритарники, хоча вони йдуть в Верховну Раду для того, щоб приймати закони.